Спочатку зловмисник проник у квартиру 80-річної сумчанки та її паралізованого сина-інваліда. Хворий, попри неміч, зміг доповзти до кімнати матері, аби завадити нападнику. Та сили були нерівні. Молодик ногою відштовхнув від себе інваліда і забрав гроші. Зайшов до бабушки вечором, було десь, може, час-два вночі. Украв у неї денежку у бабушки. Не помню, там 600-700 рублей украв. Ба отца матері нету, нету ні за що ні одеться, ні покушати, нічого. Тетя, дядя, самі розумієте. Каюся, більше такого не повториться. Пенсіонерка Олександра Яківна стала наступною жертвою грабіжника. А мені отут із стола показалася голова. Я думаю, де могла взятися голова? У мене все заперто, все ж закрито. І вдруг піднімається мужчина. А я кажу, що ти тут робиш? Як ти сюди попав? Він увесь рост становиться і каже, як я попав, то я сам знаю. А ти, каже, зараз, якщо тільки крикнеш, у мене, каже, ось ножичок, я зразу голову одріжу. А я кажу, ну і що, кажу, як одріжеш? Що я кажу, боюся чи що? Я кажу, 20 років в зоні проробила. Я кажу, таких, як ти знаєш, скільки бачила. У двох гаманцях жінки зловмисник зайшов 120 гривень. Але цього йому видалося замало. В тебе должно бути золото. Кажу, я учитель. Зроду, кажу, у нас не було ніякого золота. Нічого, кажу, жили так, як обикновенні учителя. Зухвалий молодик вирішив переночувати у пенсіонерки, поставивши хазяйку на варті. Однак шум наполохав сусідку старої вчительки. Я думала, бабушка впала. Чую, ходить хтось по хаті, ну не бабушка. Чую, бабушка щось гомонить, чую, він каже, гроші де? Гроші де? От тоді я вже то пішла в міліцію. Пенсіонерці вдалося вийти на ганок і повідомити сусідку, що вона стала заручницею грабіжника. І хоча нападник втік до приїзду міліціонерів, вже за годину був у кайданках. За цими фактами міліцією відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 186, це пограбування, за яке передбачено позбавлення волі до 10 років. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ.